прилуках понад 20 активістів отримали свідоцтво молодіжного працівника. Ці прилучани ще в червні долучилися до триденного тренінгу. Його організовували у рамках співпраці міської ради із Всеукраїнським молодіжним центром і Міністерством молоді та спорту України. Вручення даного документу приурочили до Міжнародного дня молоді. 12 серпня молодіжний актив міста та учасники тренінгу об'єдналися у просторі «Думка». Як кажуть сертифіковані молодіжні працівники, навчання відкриває широкі перспективи. Це програма, яка в Україні працює із 2014 року. В нас в Прилуках цей тренінг проходив вперше. І це свідоцтво, воно акредитоване і воно зараховується як підвищення акредитації. Там, здається, якщо я не помиляюсь, 0,24 кредита. Тому це такий вагомий документ для кожного, хто працює з молоддю. Це таке певне визнання. І сподіваємося, що ці такі серйозні відзнаки надихнуть нашу активну молодь працювати ще більше, тим паче, що в нас тепер є простір, де ми зможемо наші всі проекти і ідеї зреалізовувати. Також 12 серпня провели відкрите засідання молодіжної ради при Прилуцькій міській раді. Порядок денний містив важливе питання – оновлення складу команди. Таку процедуру необхідно проходити щодва роки, коли завершується строк повноважень консультативно-дорадчого органу. У нас уже термін нашої каденції сплив. Ми маємо або якби її переродить, скажімо, в такому ж самому складі, або створити нову молодіжну раду, тому що за статутом 2 роки вже пройшло, і ми маємо вже оновлюватися. До складу консультативно-дорадчого органу планується долучити нових активістів, які представлятимуть інтереси молоді. Також числа членів ради оберуть голову, заступника та секретаря. Серед активних діячів ради Софія Селесько. Каже, продовжить працювати і надалі. Радить всім охочим долучитися до молодіжної родини. Колектив дуже гарний. Всі між собою комунікують, і це талановиті люди, яких з'єднали між собою, і ми вже досягли певних результатів, і я думаю, що, я впевнена, що ми на цьому не будемо зупинятися. Найчастіше засідання ради проводитимуть у просторі «Думка». Молодіжний осередок почали створювати у серпні 2023 року. Тоді місто взяло участь у проєкті «Віднова ЮА». Приміщення надала Прилуцька міська рада. Приміщення для облаштування молодіжного простору було виділено за сприяння міського голови, за сприяння міської ради, які, звичайно, опікуються питаннями розвитку нашого міста. А розвиток нашого міста – це, звичайно, першу чергу це розвиток нашої молоді. Пізніше Прилуки заручилися підтримкою одразу 3 донорів. Це благодійний фонд «Хайтек», громадська організація «Вінницька обласна правозахисна організація «Джерело надії» та агенція сталого розвитку міста. Вже проведено внутрішні роботи на етапі реалізації, благоустрій прилеглої території. І після офіційного відкриття молодіжний простір наповниться активною прилуцькою молоддю. Молодіжний простір – це є відкритий простір для всіх загалом мешканців міста. Цей простір відкритий і для вразливих категорій населення. Він зорієнтований на роботу як центру такої підтримки, допомоги і для внутрішньопереміщених осіб. І до цього простору можуть доєднатися до заходів зі своїми ідеями. Звичайно, що і наші громадські організації, які опікуються особами із інвалідністю, можуть до нас доєднуватися від 14 років і до 35, якщо ми говоримо офіційно про вік молоді. Але, звичайно, ми не обмежуємося. Якщо в нас є мешканці, які молодші або старші, то ми їх завжди, звичайно, раді тут бачити.